Вже третій тиждень поспіль в обласному центрі фіксують зростання кількості інфікованих ковід. У профільному управлінні наголошують, за останню добу на Прикарпатті зареєстровано 427 нових випадків захворювання. Відтак в Івано-Франківській центральній міській лікарні та у міській клінічній лікарні номер 1 розгорнуто понад 4 сотні ліжок. Для надання адекватної медичної допомоги населенню, власне, в умовах епідемії, наше Міністерство охорони здоров'я каже про те, що має бути приблизний такий розрахунок – 30 ліжок на 10 тисяч населення. Якщо нам порахувати це на наше населення ОТГ, тобто приблизно на 260 тисяч, то це орієнтовно 780 ліжок, які мають би бути розгорнуті у місті Івано-Франківську, Івано-Франківській ОТГ для жителів нашого міста і нашої ОТГ. Те, що ми сьогодні бачимо, практично 70% містян лікуються в наших закладах, тобто перша міська лікарня і центральна міська лікарня, і десь 30% лікуються у фізіопульмоцентрі, інфекційній лікарні. З сьогоднішнього дня мали би запустити поступово 40 ліжок міський клінічний перинатальний центр, за потреби далі розгортається до 120 ліжок. І міська дитяча клінічна лікарня, це є 30 ліжок на одному із поверхів, це дитяче відділення, яке також готове до прийому пацієнтів. Зараз узгоджується питання з персоналом. Таким чином у нас вже тоді буде 550 ліжок, тобто десь той такий рекомендований показник. Задля боротьби з недугою профільне управління опрацьовує варіанти залучення до лікування ковідних хворих і непрофільних закладів. Це окремий гінекологічний корпус міського пологового будинку, а ще певні відділення міської дитячої клінічної лікарні. На базі поліклінік ліжка розгорнуть за найбільш критичних обставин. Для прийому хворих у міській клінічній лікарні номер 1 нині залучають додаткові відділення та приміщення. Ми додатково розгорнули ще 20 ліжок на тих приміщеннях, які були не задіяні. Це в першу чергу консультативно-діагностичне відділення на першому поверсі. Перемістили вже ускладнення пацієнтів з підвалу на перший поверх, де ми зробили пандус. Тим самим ми розмежували потік хворих задіяних. Три повних відділення, не задіяні до ковід і відповідно до розмежування потоків, це залишається хірургічне відділення, але воно у нас ще у стадії фактично такого завершального ремонту. На базі відремонтованого хірургічного відділення мають намір розгорнути близько 40 ліжок. Ще хочуть задіяти обласний клінічний кардіологічний центр. Там, на думку фахівців, можна було б розмістити понад сотню ліжок. Медики закликають івано-франківців найперше звертатися до сімейного лікаря, а в лікарню вони можуть потрапити згідно з відповідним направленням. Роксолана Бабій, Світозар Савчук, новини на Важі.